Рідні полеглого захисника Артура Пашкуляка закликають українців вшанувати пам'ять воїна і підтримати петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно. 43-річний Артур Пашкуляк з сім'єю проживав в Мукачеві на Закарпатті. Спокійне життя перервав повномасштабний наступ росіян, і залишитися тут вдома Артур не зміг. Він казав, що твій дім – це вся батьківщина, за яку потрібно воювати. Він дуже сильна духом людина, занадто сильна. Сильніших духом людей я не бачила ніколи в житті. І вже, напевно, не побачу. Поділилась з одним із видань донька героя Анастасія. Зважаючи на ту обставину, що з початку вторгнення і до квітня 2022 року Артур не мав можливості відправитись на фронт, він організував доставку військової амуніції, продуктів харчування, транспортних засобів і інших речей на місця дислокації багатьох підрозділів ЗСУ і намагався зосередитись на волонтерській діяльності. Але за першої ж можливості, а саме в квітні 2022 року, він поповнив лави добровольців в об'єднаному батальйоні імені шейха Мансура, в складі якого переважно воюють іноземці – мусульмани. Артур влився в героїчні ряди звитяжного батальйону і через деякий час, завдячуючи своєму характеру, силі незламності та звитязі, став одним з лідерів-командирів даного батальйону, очоливши штурмовий розвідувальний підрозділ, який назвали групою «Махно» за позивним Артура – «Махно». Цей підрозділ працював переважно на нулі або на території противника. Пізніше воїн підписав контракт з військовою частиною А-0515, яка підпорядковується Головному управлінню розвідки Міноборони України. Він бив ворога у найгарячіших ділянках фронту на Запоріжжі, Херсонщині, Харківському напрямку та Донеччині. На жаль, в бою за Бахмут Артур Пашкуляк загинув. Це сталося 2 квітня цього року. Його рідні і близькі переконані, що його подвиг заслуговує на те, що біля його імені писали «Герой України». Саме з цією метою на сайті президента зареєстрували петицію про присвоєння полеглому у бою захиснику Артуру Пашкуляку звання героя. Наразі вже зібрано майже 15 тисяч із 25 тисяч необхідних підписів. До вшанування пам'яті та підтримки у зборі підписів у петиції долучилися і гурт «Без обмежень». В одному з міст України гурт на всеукраїнському турі під час концерту нагадав людям про Артура Пашкуляка та заспівав пісню для всіх героїв. Мужчина взяв до рук зброю і пішов захищати своє майбутнє, своїх дітей. В обличчі цієї людини мені хочеться подякувати усім тим людям, які віддали найдорожче за нас з вами. Віддали своє життя. Цих людей ми просто зобов'язані пам'ятати завжди. І наші діти, і діти наших дітей. Зобов'язані пам'ятати людей, які віддають своє життя за наше з вами сьогодення. Це просто must-have. І я з величезною повагою, величезною подякою до всіх цих людей.